Фехтування – це життя. Книгу про легенду світового спорту Вадима Андрієвського та його учня із Закарпаття Василя Станковича презентували в Ужгороді. Події навіть не обласного масштабу. Вважаю, державного. Тому що мова йде про презентацію книги, яка пов'язана з такими великими особистостями. До цієї своєї мрії Василь Васильович йшов не один день, десятиріччями. Йому допомагала збирати і документувати матеріали їхніх відносин і про життя діяльність його першого наставника, супруга Василя Васильовича, теж випускниця Львівського інституту фізкультури Тетяна Іванівна Станкович. Вадим Андрієвський підкорив не одну спортивну вершину на базі Львівського інституту фізкультури, де працював завідувачем кафедри, а потім ректором. Створив відому на весь світ школу фехтування. Став першим тренером для понад півсотні майстрів клинка, виховав з десяток чемпіонів світу. Почти все, що там є, це на моїй пам'яті, і це у мене це є внутрі, і це все моє. Я просто потрясю. Хотілося б, щоб вона мала значення для виховання не фехтовальщиків, не шахматистів, не шашистів, що тут грають, а взагалі для відношення людина до своєму ділу. Якщо він цим займається, от виходить так, як він займається. Виходить Андрієвський. Видання – це данина наставнику і тренеру, який свого часу допоміг сільському хлопчику із Нового Давидкова, ще на Мукачівщині, Василю Станковичу стати п'ятиразовим чемпіоном світу та дворазовим срібним призером Олімпійських ігор, заслуженим майстром спорту. Про фехтування каже: «Для мене це і спорт, і робота, і хобі». Для мене практично воно все. У мене ціла сім'я фехтувальщиків. І жінка фехтувальниця, і дитина одна, і друга фехтувальниця, всі. Ідея книги виникла давно, вже років 10 тому. І воно так частично десь публікувалося, окремі статті, окремі повідомлення. Фактично вийшла дуже хороша книга. Корифей і лицар рапіри Василь Станкович, якого називають ще еталоном фехтування, про свій феномен каже: «Без Андрієвського мене б не було». Це людина, легенда, яка живе серед нас. Завідуючий кафедрою, потім ректор Львівського державного інституту фізичної культури Вадим Андрієвський, який побачив у нашого сільського хлопця майбутню зірку всесвітнього масштабу. Він його зробив. Він зробив, зліпив його. Це про нього можна говорити, але ліпше читати книжку. Книга – це публіцистична, це і наукова, і популярна, але це написане на фактажі. Добірка містить спогади учнів та вихованців Андрієвського, інтерв'ю, фото. Усе, аби пам'ять про унікальну особистість жила вічно.